Археологічна експедиція на території Воловецького району тривала з 16 до 21 серпня. Науковці мали на меті зафіксувати і дослідити місця на Закарпатті, пов'язані з Першою світовою війною. Як зазначають учасники розкопок, ідея виникла не на пустому місці. В харківських архівах місцевий історик Антон Бондарєв знайшов унікальні документи, які стосуються якраз того періоду. В архівах в Харкові він знайшов унікальні документи, ну як для нас, вони взагалі не мають, вони безцінні. Це польові звіти військового командування, починаючи від ротних, батальйонних, полкових і дивізійних звітів, де описуються події. Події, які відбувалися на Карпатських перевалах. Тобто сама експедиція була організована уже не всліпу, тобто експедиція, пошук як сам пошук, а фактично це була пошукова експедиція, яка мала підтвердити або заперечити ті дані, які вдалося знайти в архівах. На основі отриманих відомостей спеціалісти досліджували ділянки Карпатських перевалів. Зі слів Андрія Світленця, протягом 6 днів вони йшли згідно з описаними маршрутами і знаходили підтвердження всьому, про що йшлося в записах. Пошук, який ми проводили, дав нам, багато фактичного матеріалу. Ну, зокрема, щоб так багато не говорити, зокрема, це знахідки настрілу. Можна було чітко прочитати, хто звідки наступав, хто оборонявся. Цілі купи гільз, осколків. Знахідки вражають своєю кількістю, а також різноманітністю боєприпасів, які використовували в ті часи. Від різних культонабоїв до шрапнелей. Я тримаю одну із знахідок, яка була знайдена у цьому році поблизу села Алатірка Воловецького району, де відбувалися жахливі події 1914-1915 року. Уявіть собі, в одному окопі знаходиш гільзи Першої світової війни, знаходиш гільзи Другої світової війни, радянські набої, німецькі набої, австро-угорські набої, фрагменти осколків мін. Особливо на одній вершині, до речі, в історичних документах згадується, що лише за один бій німці заплатили за цю гору 500 убитих солдат. Тобто 500 солдат загинуло при штурмі лише одної гори. Під час пошуку гора вся дзвенить. Знахідки і справді унікальні, та найголовніше підтверджують чимало гіпотез, які стосувалися ходу війни на Закарпатті. До цього часу ми знали проведення бойових дій на цих територіях, але дані були дуже нечіткими. Хто, коли і куди наступав, вдалося точно з'ясувати лише завдяки експедиції. Лише завдячуючи оцим польовим звітам відкривається справжня істина. Коли почалися штурми, коли росіяни захопили Карпатські перевали, коли їх австріяки звідти вибили. Відомості про те, що на допомогу австрійцям підійшла німецька армія, повністю підтверджується гільзами, які ми знаходимо на позиціях. Завдяки цій експедиції стало відомо, що загиблі з 19 країн, наприклад, такі екзотичні, як Македонія, як Туреччина, як Албанія, як Болгарія, брали участь у військових діях на Карпатських перевалах. І сподіваємося, що наступна експедиція, яка відбудеться в жовтні цього року, дасть можливість нам звернутися до тих посольств, тих держав, щоб увіковічити пам'ять солдатів з тих держав, які залишилися назавжди на Карпатських перевалах. Знайдені в ході експедиції артефакти можна побачити в Іршавському історико-краєзнавчому музеї. Окрім того, території, які вдалося дослідити під час розкопок, планують включити в новий туристичний маршрут. Наслідок цієї експедиції став тим моментом, що буде організовано туристичний історико-культурний маршрут, який пов'язаний з військовою історією, тобто мілітаритуризм, з історією Закарпаття в період Першої світової війни, з відновленням пам'яті тих закарпатців, які загинули на Карпатських перевалах. Дуже цікава виникла ідея взяти за основу один із окопів, його відновити, зачистити, огородити і показувати, як відбувалися події насправді, в яких умовах жили солдати, уявіть собі, зимою вони там сиділи, вони там замерзали, помирали. А що таке спорудження, військові оборонні спорудження Першої світової війни. Варто додати, що таких експедицій на Воловеччині не було десятки років. Дуже часто все опиралось в банальну нестачу коштів. Йшли мецената, який відгукнувся на наші прохання, це Андрій Петьовка і безпосередньо фірма «Алекс», які допомогли нам організувати всю експедицію. Не тільки банальне харчування, проживання, а безпосередньо закупівлю у архівах, бо, на жаль, воно платне. Андрій Петьовка каже, що з радістю долучився до підтримки науковців.
Сьогоднішній молоді потрібно знати, що сталося у нас під час Першої світової війни, побачити ці цікаві археологічні розкопки. Я підтримую ідею створення історичного музею, тому що закарпатці повинні знати, що відбувалось тут під час Першої світової війни. Наступну експедицію планують організувати в жовтні. Варто сподіватися, що вона видасться не менш плідною.